Великі Лучки є найбільше. Ці маленькі всі села, які є біля нас, ми всі є дружні. Ніхто нікого проти когось, якісь немає якісь претензій. Ми дружні всі. Повинно бути ОТГ і в Лучках. Нічого не має мінятися в цих селах. Як були сільради, так і вони будуть. Як були голови, стали просто старостами. Нічого у людей не поміняється, тільки на покращення. Об'єднавчі процеси щодо децентралізації у Великих Лучках розпочали у 2015 році. У 2015 році розпочався процес об'єднання громад. Відповідно, є рішення мого колеги Івана Дмитровича, підписано ним рішення сільської ради стосовно того, що Великі Лучки хочуть зробити добровільно, хочуть утворити об'єднану територіальну громаду і приєднати до себе сільські ради. Це або села, це Горонда, Страбічово, Жнятино, Давидково та Ключарки. Після того, у 16-му році, ми 26 січня 2017-го, я вбачаю, року, йдемо по хронології подій, ми затвердили на сесії. Ми затвердили рішення громадських слухань, і депутати мене зобов'язали направити листи у так звані Страбічівську, Горондівську, Жнятинську, Ключарськівську, Новодовидківську сільську раду. Через 2 місяці нам Горонда відповіла, що вони не мають бажання об'єднуватися з Великими Лучками в зв'язку з тим, що вони створюють окрему територіальну об'єднану громаду на принципі добровільності, тобто Горонда та Страбічово і Жнятино. Затверджувалися безліч різних проєктів, перспективних планів створення громад. І так, один з таких перспективних планів передбачав створення і Великолучківської ОТГ в тому числі. Але без Ракошина, без Зняцева і Кальника. Адже в тому ж проєкті була наша ОТГ як окрема. Ракошинська ОТГ у складі Кальницької, Зняцівської сільських рад і всіх населених пунктів, що входять до цих сільських рад. Великолучківська була окремо з певними населеними пунктами. Потім цей план перекраювався, це все відбувалося, слухання різні, відбувалися волевиявлення громад на той час, ще мали місце. І процес трошки, конфігурація карти створення перспективних планів ОТГ області змінилася. Василь Коштура каже, зі свого боку теж писали листи. Неофіційно позиція Великих Лучок була, що вони будуть намагатися відстоювати свою громаду, як Великолучківську, мають намір відстоювати самі. Ми цьому не перечили. Більше того, всі жителі, і наскільки мені відомо, і це інформують про це і сільські голови Зняцева і Кальника, всі жителі наших сіл, 3 сільських цих рад, були за, ми це одобрювали, що якщо Лучки відстоюють свою ОТГ, ми нічого проти не маємо, хай відстоюють. Ярослав Чоп каже, чекали на відповідь інших сіл. Давидково приєдналося до Мукачівської ОТГ. Від Ключарок відповіді не було, тож і почали об'єднавчі процеси з іншими селами. Зняцівська та Ключарківська сільські ради офіційну відповідь на пропозицію так і до кінця 2019 року не надіслали. Тим часом було ухвалено рішення Закарпатської обласної ради про створення перспективного плану. Рішенням 26.09.19, цим рішенням номер 1589, здається, Закарпатська обласна рада затвердила перспективний план, де вже Лучки включила у склад Ракошинської ОТГ. І тут, каже сільський голова Лучок, вони не зрозуміли, чому позиція найбільшого села області не була почута. Чомусь не було передбачено Великолучківська сільська об'єднана територіальна громада. Чим мотивувалися? Це питання не до мене, це питання до обласного депутата. Я на тій сесії не був, ті рішення я не приймав. Там був присутній обласний депутат, ці питання до мене. Після того, як обласна рада прийняла даний план, я як керівник найбільшої громади в Закарпатті, яка є густонаселена, яка є фінансово спроможна, почав лобіювати інтереси. І в першу чергу, як лучанин, почав бити на сполох. Чому визначилися центр у Ракошині? Це питання не до мене, це питання до обласних депутатів. Вони голосували. Чим вони мотивувалися, я не знаю. Після того, як прийняло ухвалене це рішення, до мене довели інформацію, що ми входимо у об'єднану територіальну громаду з центром у Ракошині. Це 2 фактори, які на даний момент, мабуть, перебували.
перевагу село Великі Лучки. Густонаселеність, близько 10 тисяч, і фінансова спроможність. Це здійснюється обчислення по надходженню ПДФО у Мукачівський район. На даний момент ми є перше село серед цих чотирьох, яке платить близько 20 за... Ну, розрахунок я брав 18-м роком, тому що листи подавалися ще в 19-му, розумієте? 23 мільйони ПДФО ми сплачуємо у Мукачівський район. Шановні, ми платимо 23 мільйони. Ми є густонаселеність. У нас є більш розвинена інфраструктура, тому що все скупчено, зосереджено у центрі. У нас нема швидкісної траси, яка розділяє, по якій, яка нема, де не можна створити пішохідну зону. Чому має бути центр у то? Великі Лучки – то є найбільше село, то раз Закарпатська область. Далі дивіться. Я як лучанин, я дружу з ракошинцями, дружу з Кальником, з Зняцем, з усіма ми люди все дружно жили і будемо жити дружно. Жителі Ракушинської сільської ради кажуть, для них головне успішна і дієздатна громада, адже втомилися від бездоріжжя, неупорядкованості та багатьох інших питань, що їх не влаштовують. Ну, мені безразлично, але оби така була, на допомозі була, а різниці не є яка. Щоб ми гонилися, звернути, що до допомоги, то значить помогли. А не треба ноги сходити, а толку нема. Дороги б нам треба поладити. Та частина від монастиря, але у школу навіть, заасфальтірована, до вон села, а далі лишили. На Ракошину дороги не є, не можна їхати. Тобто багато всього треба ще зробити? Звісно, швидко треба робити. У нас єдна проблема. Добратися до Ракошину, до больниці, невозможно. Уже на велосипеді не можеш проїхати. Ви розумієте? Центр ОТГ – це для мене немає великої різниці. Головне для мене, щоб після створення ОТГ, всі ці села, що будуть ходити в ОТГ, розвивалися. Строїлися дороги. Робилися дітсадки, робилося освітлення, щоб все йшло для села, а інше – це неважливо для мене. То жителі сподіваються, що створення ОТГ допоможе вирішити ряд проблем. Голова Ракушинської сільської ради каже, зі свого боку вони були не проти, щоб Великолучківська ОТГ була окремою. Однак одне село, одна ОТГ суперечить нормативним документам. Ярослав Чоп каже, добре розуміє, що керуватися необхідно законами та постановами. Уже у грудні минулого року прийняття рішення щодо ОТГ переходить до обласної адміністрації. Це чітко передбачив законодавець, коли формував цей закон про об'єднання громад. Ми направили просто нереально, скільки запитів. Я вже не говорю про розмови, про те, що скільки часу потрачено на те, щоб добитися десь кабінета і попасти на особистий прийом. Пан Ярослав каже, затрачена неймовірна кількість зусиль, щоб домогтися створення ОТГ з центром у селі Великі Лучки. Питання постало і на сесії сільської ради. У березні місяці я знову створював сесію, на якій... Мене депутати питають про пророблену мною роботу і про те, що яка в нас ситуація по цьому. Я їм доповів, що ми входимо у об'єднану громаду Ракошина. На даний момент ми працюємо, я докладу усіх зусиль для того, щоб донести до відома керівництва, яке приймає рішення, що шановні, безпідставно ви змістили центр. У зв'язку з тим, що Лучки є спроможні фінансово, повторюся, і густонаселеність. Разом з тим, у нас є інфраструктура, яка вся зосереджена в центрі. В одному місці. Не треба, що сільська рада там 5 кілометрів від лікарні і так далі. Але це такі речі. На цій сесії до мене звернулася група депутатів і кажуть, Ярослав Іванович, що далі будемо робити? Кажу, є ще один виход, то йти, бити пороги і однозначно звертатися на Київ. Після цього вирішили звертатися до урядовців. Десь в марті місяці я їздив з ним навіть в Києві, щоб... Дійсно, на сьогоднішній день, сказати, в нас Великі Лучки досить спроможне село, і фінансово, і територіально. Ракошино, чому? Вони ж могли створити вже, наприклад, півроку тому, рік тому, два роки тому, їм не заборонив ніхто, вони були їм заборонити навіть. У Києві ми поспілкувалися, внесли відповідні листи, далі повернулися в обласну адміністрацію, повторно направили, вже третій раз листи, що будьте добрі, почуйте нас, у нас є вагомі аргументи, і тоді нас почули. Взяли розрахунок ПДФО, взяли густонаселеність пункту, взяли інфраструктуру і таким чином
ми добилися свого. Кабінет міністрів, відповідно до повноважень, визначених законом, вніс зміни до перспективного плану ОТГ. І визначив Лучки як фінансово спроможний і густонаселений пункт центром майбутньої ОТГ. Василь Коштура, сільський голова села Ракушино, каже, зі свого боку теж зробила ряд звернень, адже не розуміють, чому зараз створена Великолучківська ОТГ. Як так сталося, що вийшла Великолучківська ОТГ, тут уже питання не до нас, ми цьому відповіді не маємо. Ярослав Чоп каже, його дивує позиція ракушинського колеги, яку озвучили у соцмережах, і врешті сподівається на порозуміння. Апелюють у соціальних мережах до мене, що я порушив якесь законодавство. Шановний, будь ласка, скажіть яке. Я є лучанин, я є сільський голова Великих Лучок. Я відстоюю позицію свого села. На засідання спільної робочої групи, коли робили і зачитували, то мій колега був присутній зі мною, де він почув, що село Великі Лучки само собою бути не може. Крапка. Зараз мені закидують, що я порушив закон. Який конкретно я можу порушити закон? Якщо я півроку тратив ресурса, часу, матеріалів, я вже не говорю про десь моральну сторону цього, я відстоював свою думку, а вони нічого не писали. В чому я порушив закон? Я не бачу, щоб десь адміністрація, Кабмін або Рада порушила закон. Ну, як каже пан Ярослав, станом на 5 червня від сільських голів сусідніх сіл офіційних листів не отримував. Жодного звернення офіційного, жодного листа я ні від колег, ні від, я вибачаюся, колег, це маю на увазі сільської ради, Зняцево, Ракошино, Кальника, що вони мають проти щось Великих Лучок, як центра громади. Вони настроєні якісь агресивно. То якщо буде об'єднання не в нас, значить нам буде некомфортно, незручно. Нічого не міняється. Вони як приходили в сільські ради свої, вони так будуть приходити. Всі питання, ці всі справочки, це все буде, їм буде уютно і буде лише покращення. Які вже створені є ОТГ, вони, я вже бачу своїм очима, вони йдуть вперед, вже щось відновлюють, щось будують, школи якісь, більше кошти є, більше зручність, більше комфортності. А ми топчемося на одному місці. Було б Ракошино більше по масштабності, ну, моя така думка. Ми добровільно, ми з ними дружимо, добровільно ми до них приєдналися. Було б тему те. Не може залежати вектор напрямку життя 25-тисячної громади від бажань якогось керівника або від амбіцій, емоцій, цинізму. Бо це є абсурдні речі. Далі продовження теми «Дивіться про таке». Отже, після всього сказаного вище можна підсумувати наступне. Нагадаємо, згідно рішення Кабінету міністрів, має бути створена ОТГ з центром у селі Великі Лучки. Жодна з перерахованих сільським головою Великих Лучок Ярославом Чопом сільських рад не пройшла процедури добровільного об'єднання громад. Таким чином, з 2020 року, відповідно до законодавства, рішення цього питання перейшло до Кабінету міністрів та облдержадміністрації. Після перерахованих подій уряд та обласна адміністрація не принизили жодного рішення про об'єднання жодної з чотирьох сільських рад. Нагадаємо, цих рішень просто не було. Ну а як розвиватиметься ситуація, далі повідомимо у наступних випусках новин.